Доброго дня, наші дорогенькі. Я Марина Голуб, засновник комунікаційного агентства «Голубі Груп» і наша рубрика «Піар для маленьких». Сьогоднішня тема нашої розмови – як довго має тривати комунікація. Я думаю, що «Тисяча і одна ніч» з чарівною Шахерезадою – найкраща ілюстрація для того, що відповісти на питання, як довго і якою має бути комунікація для того, щоб ви могли досягнути своєї мети. Хезар Евсан. Хезар – тисяча. Евсан – казка-легенда. Саме так перекладається «Тисяча і одна ніч». До речі, цей твір – це не просто казочки. Це великий твір, за авторство якої бореться багато народів. Це і араби, і перси, і індуси, і єгиптяни. Це збірник казок, який структурно складається з трьох частин. Перша частина – героїчна. В цій героїчній частині саме історії про вельмож, царів, вишуканою мовою показано всю велич влади. Інша частина – така авантюрна. Вона також присвячена вельможам і царям, але показує їх людську сторону, їх страждання, їх любов. До речі, в арабській версії «Тисячі і одна ніч» дуже багато любовних історій. Перед початком епохи романтизму казка «Тисяча і одна ніч» стала посібником для підлітків, тому що там було багато любові, багато романтики. І третя частина «Тисячі і одної ночі» – це такі плутовські казки, де показано, як прості люди своєю хитрістю досягають мети. Навіть мова цієї частини зовсім інша. Отже, з чого все почалося? Два брати – Шахріяр і Шахімазон. Шахімазон дізнався, що його дружина йому зраджує. Він її стратив і поїхав жалітися своєму іншому братові про своє горе. Той також вирішив дізнатися, а як же відносно його дружини, і також впевнився, що вона його зраджує. І її стратили, і всіх наложниць також. Потім вони ще зустріли одну жінку, яка, як прикраса, носила намисто з безліччю перснів, що засвідчували, коли вона зраджувала свого чоловіка, до речі, з джином. І от два брата були впевнені, що всі жінки зрадливі. Шахріяр вів собі таку чарівну традицію. Кожного дня до нього прибудили молоду чарівну дівчину незайману. Він проводив з нею ніч, а на ранок її вбивав. Так тривало доти, поки до нього не прийшла дочка візиря. Чарівна і безмежно розумна Шахерезада. Шахерезада – чарівна дочка візира. Так само, як і багато інших до неї молодих, незайманих, вродливих дівчат, попала до чоловіка, який був впевнений, що всі жінки зрадливі, і на ранок її чекала смерть. І вона розпочала свою першу історію. На світанку, на самому цікавому місці – вона зупинилася, тому що так було їй велено, вона не мала права більше нічого розказувати. І тут чоловік подумав, ну вбити я ж можу її завжди, хай дочекаюся цікавої розв'язки. На наступну ніч вона закінчувала цю казку, починала нову, і на світанку було те ж саме. І так тисяча і одна ніч. Шахерезада розказувала свої захоплюючі історії. Через тисячу і одну ніч вона прийшла. Один ходив, другий повзав, третій смоктав. І вона звернулася до нього, щоб в ім'я її дітей, його дітей, він помилував її. І яку ж вона отримала відповідь? «Я давно не хочу тебе вбивати. Ти довела за ці роки, що ти вірна, чарівна, кохана дружина». Я думаю, що ви вже знаєте відповідь, як довго має тривати комунікація. Немає термінів, вона має бути тривалою, вона має бути цікавою,
вона має бути змістовною. Вона повинна диференціюватися залежно від того, з якою цільовою аудиторією ви спілкуєтеся. Це чи героїчний буде ваш розділ, чи авантюрний, чи навіть плутовський. Тому я рекомендую вам, перечитайте «Тисячу і одну ніч». Ви отримаєте і розум, і задоволення. Піар для маленьких.